Зараз на території підстанції оновили фасад будівлі, зробили термомодернізацію, замінили всі внутрішні комунікації та відремонтували приміщення для медиків, розповів завідувач підстанції Іван Носенко. Також, за його словами, облаштували прилеглу територію та гараж. Загалом 35 тисяч жителів Заводського району обслуговують 50 штатних одиниць медичного персоналу. Екстрену медичну допомогу цілодобово надають 3 бригади. Що тут творилося? Це жахливо. Кадри є, і тому ми, це для нас свято сьогодні. Все нове, всі меблі нові, повністю опалення, повністю сантехніка, проведена вода у амбулаторію, якої там не було, перероблено все. Дах, ну, буквально, навіть перепланіровка зроблена. А так підстанція виглядала ще півроку тому. Швидка розташувалась тут із 1994 року. Відтоді капітальних ремонтів не було, розповів директор Запорізького обласного центру швидкої допомоги Костянтин Малашенко. За його словами, медики неодноразово скаржились на жахливі умови їхньої праці. Звертались із проханням посприяти у ремонті місця базування. Коли персонал знаходиться під час очікування виклику в нормальних умовах, завжди готові виїхати на виклик. Після обновлення парку, екстреної медичної допомоги, іншим завданням було ремонт і реконструкція цієї підстанції. Сьогодні, за рік, ми бачимо, як змінилася підстанція, повністю був проведений ремонт, реконструкція, знесені старі гаражі, повністю утеплення будівля. Самі побачите, який ремонт було зроблено. Час в Мелітополі робота ведеться, да, на підстанції. В Запоріжжі, ще в Хортицькому мікрорайоні, разом з депутатами обласної ради, ми підтримали цю пропозицію, щоб збудувати там, оновити теж більшого розміру підстанцію. Нагадаємо, торік у лютому на баланс Запорізької обласної ради передали 3 підстанції швидкої медичної допомоги міста Запоріжжя. Комісія з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства облради ухвалила рішення виділити кошти на капітальний ремонт 2 із них. Підстанція у Заводському районі отримала 12 мільйонів гривень, у Хортицькому – 4 мільйони. Загалом у 2021-му на баланс облради було передано 7 міських підстанцій екстреної медичної допомоги. До цього вони перебували у власності Запорізької міської територіальної громади. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.